Павло Глазовий. Казка про Івана та Бабу Ягу. Жив собі Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка, шлялася погана. 10 літ прожив із нею в злагоді та мирі, доки з іншим не застукав у чужій квартирі. Ні до чого у Івана вже нема охоти, заїдає його начальник, вижену з роботи. І подумав Небарака, ну його все к бісу. Взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. Там у лісі він зустрівся з бабою Ягою, що згрібала біля хатки попіл кочергою. «Ти чого?» – спитала баба. «У гаю блукаєш. Може, ягід захотілось? Чи гриби шукаєш?» А Іван махнув на неї, як на поторочу. «Я?» сказав, шукаю гілку, вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась, бахуряку має. Ще й начальник із роботи вигнать обіцяє. «Іди сюди», сказала баба, «нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину». Смиконула і прошептала, «Згинь, бідо усяка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка». Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала, «Заспокойся, сину, полетить і твій начальник, витурять лихого. Ти начальником на службі станеш замість нього». Зняв Іван з плеча вірьовку і закинув бісу. Не гадав, що екстрасенса стріну серед лісу. Ви життя мені вернули. Може, грошей дати? Ні. Сказала баба гордо. Підемо до хати, проведеш сьогодні нічку, голубе, зі мною. Точно так, як бахуряка з жінкою твоєю. Бо інакше по-старому можу все оставити. Бахур буде жити на світі, а начальник править. Позирнув Іван з-під лоба на його горбату, покрутив сердега носом та й побрів у хату. Переспавши, він схопився, наче з переляку. Підгляну, як ховати будуть бахуряку. Як начальника у шию виженуть лихого. Та й ключі від кабінету заберу у нього. Не устиг він до порога двох ступити кроків, як його спитала баба. «Скільки ж тобі років?» «Ой, бабусю, чи маленько, ось у цей вівторок буде в мене кругла дата, сповнюється 40. І сказала екстра баба, 40 літ на носі, а ти віриш не до тепо, в казочки ще й досі. Ця хатинка невеличка, лісова сторожка, а я просто сторожиха, звуть мене Явдошка.